28 квітня на Білгородському шосе під час ранкових щоденних тренувань невідомий стріляв у харківського мера. Поранення виявилося дуже тяжким. Геннадія Кернеса прооперували у Харкові, а під ранок наступного дня літаком доправили до ізраїльської клініки. Там пораненого утримують у стані медикаментозного сну і забезпечують вентиляцію легенів. Состояние несколько стабилизировалось, хотя остается тяжелым. И, по крайней мере, дальнейшее лечение будет производиться в специализированной клинике, которая занимается подобными ранениями. Незважаючи на те, що проти Кернеса відкрита низка кримінальних проваджень, Генпрокуратура дозволила вивезти його за кордон для лікування. Також Печерський райсуд Києва змінив йому міру запобіжного заходу із часткового домашнього арешту на особисту поруку. Доки мер Харкова за тисячі кілометрів від рідного міста та без свідомості, слідчі аналізують докази та шукають стрільця. Найдена гільза, працюють експерти. Я думаю, що в ближайшее время будут уже результаты проведенных экспертиз. На місці злочину слідчі знайшли вогнепальну зброю та саморобну вибухівку. Основна версія правоохоронців про причини замаху – це справа рук сепаратистів. Реакция сепаратистско настроенных лиц для дестабилизации обстановки в этом регионе. Мы видим, что это все проводится по заранее спланированному сценарию. В интернете политологи, журналисты и пересічні українці висувають кілька версій того, що сталося. Пишуть, що замах на Геннадія Кернеса – це помста бойовиків з організації «Оплот», яких він перестав підтримувати, результат бізнес-розбірок або справа рук найманих убивць на замовлення Москви. Кернес был очень жестким, сильным и авторитарным по стилю руководителем. Здесь либо надо искать российский след, либо след пророссийских организаций, и об этом много говорится, либо надо искать следы людей, которых Кернес обидел либо в личной жизни, либо по бизнесу. Політологи кажуть, у будь-якому випадку відсутністю мера міста можуть скористатися сепаратисти, аби дестабілізувати ситуацію у Харківській області. Міліція у Харкові останні кілька місяців поводилася непрофесійно та не завжди належно виконувала свої обов'язки, кажуть мешканці міста та журналісти. Проте в останні кілька днів ситуація змінилася на краще. Останніми днями ситуація значно покращилася. Якщо раніше на мітингах міліція не втручалася у бійки, які ставалися між сепаратистами та учасниками євромітингу, наразі ситуація трохи змінилася. 27 квітня під час сутички між футбольними фанами, які підтримують єдність України, та тими, хто виступає за федералізацію окремих областей, харківські міліціянти не залишилися осторонь. Вони втрутилися у конфлікт та оберігали учасників мирної ходи від агресивних радикалів. Ще й тепер центр міста перекритий патрулями ДАІ, які зупиняють та перевіряють автівки. В будівлі облдержадміністрації на кожному поверсі чергують озброєні силовики.